Сьогодні ми з вами створимо охолоджувальний прилад, який працюватиме без електроенергії в разі планових чи непланових енерговідключень. Понад 4500 років тому єгиптяни використовували глечики, які зберігали воду прохолодною навіть у спеку. Аналоги таких пристроїв у середньовіччі були поширені серед народів, які проживали в тропіках. Наприкінці ХХ століття житель Нігерії Мохаммед Бах-Аба наново створив схожий глечик у глечику, який дозволяє охолоджувати продукти та воду в міжчині. Механізм охолодження глечиків. Рідина просочується через глиняні стінки назовні і там повільно випаровується, забираючи при цьому теплоту від посудини і укладеної в ній рідини або продуктів. Використання більш сучасних та енергоефективних матеріалів повинен збільшити ККД охолоджувального пристрою. Механізм охолодження холодильної машини, мокрий пісок, який напряму контактує з повітрям, повинен швидше випаровувати та збільшити різницю температур між навколишнім середовищем та холодильником. Використання пінопласту як теплоізоляційного матеріалу має допомогти втримати холод всередині холодильної машини. Міряємо довжину, висоту і ширину ящика для того, щоб створити ізоляцію. Створюємо ізоляційний ящик з пінопласту. Фіксуємо теплоізоляцію. Поміщаємо всередину термометр і закриваємо дверці. Засипаємо верх піском. Заливаємо водою і залишаємо до ранку. Пройшло 17 годин, відкриваємо холодильник. Температура знизилась до 15 градусів. Температура в кімнаті 23 градуси, а всередині холодильника на 8 градусів нижче. Обчислюємо коефіцієнт корисної дії холодильної машини.